Так, волонтери громадської організації «Захист об'єднання волонтерів» переробляють газовий балон у буржуйку. Я за професією, за своїм фахом зварювальник. Ігор Петрович також зварювальник. От ми стали, поступила задача зробити. Зараз робимо. Є матеріал, матеріал доступний. Вже все відкатано в інтернеті. Працюємо, передаємо. Наразі потреби. Для виготовлення залізної печі з балону необхідно кілька годин. У першу чергу при її створенні, розповів майстер Олександр, дотримуються основ безпечного виробництва. Саме перший момент – це нагальна такі от… Це балони. З них треба спустити газ і заляти водою. Без цих кроків не можна робити, бо це буде вибух. Тому ми за безпеку, за допомогу армії, слава ЗСУ, тримаємо стрій, разом до перемоги. Майстри роблять усе, аби наблизити народну буржуйку до фабричної. Робляться дверки, робляться ніжки, вирізається димохід, робиться фланець під димохід, який вже... Він вже монтується з звичайної оцинкованої труби, робиться піддувало, колоснік, все, обігрів. Можливо, навіть монтаж варочної поверхні з кільцями, тобто почнемо підігріти чай, зварити їжу, тобто воно обігрів і приготовка їжі. Так буржуйка виглядає на фінальному етапі виробництва. Звісно, з передової передадуть якісь вітання, якісь фото чи невеличке відео, що хлопці отримали, і це буде для нас вдячністю. А це буржуйки фабричні. Їх волонтерам передали місцеві підприємці, розповів координатор громадської організації «Захист об'єднання волонтерів» Олександр Баурін. Тут всередині камінь-шамот, який тримає тепло, тобто не потребує стільки багато дров, її розігріли, і вона тримає тепло там в бомбосховищі, в бліндажі, або на блокпосту, де от наші військові знаходяться. Потреба в буржуйках на передовій зараз висока, каже Олександр Баурін. Для їх створення потрібні додаткові матеріали. Ми збираємо балони, ми просимо всіх хмельничан долучатися для того, щоб хто може поділитися балоном, великою трубою металічною, для того, щоб ми могли зробити ту буржуйку, які потребують наші військові. Ярослава Антошевська, Віктор Кривий. Новини на Суспільному. Хмельницький.